Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов. Пане Олеже, я рада вітати вас в нашому ефірі. Вітаю вас! Якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із новини про те, що Путін вже зустрівся із Сі Цзіньпінем. Вони провели тривалі перемовини, які тривали більше ніж 2 години. УГУР кажуть, що вони відслідковують всі ризики, які може нести ця зустріч. А от з вашої точки зору, як ви вважаєте, який головний ризик від цієї зустрічі – це просування ось цього китайського мирного плану, який передбачає заморозку та початок перемовин без виведення російських військ, чи все ж таки надання зброї? Я думаю, все ж таки надання зброї. Чому? Тому що сьогодні зброя – найбільший аргумент. Якщо у Путіна буде реальна перевага на полі бою, тоді він зможе нав'язувати і… Ну, війна – це ж інструмент політики, це продовження політики, тільки більш ефективними, більш жорстокими способами. І тому, маючи перевагу на полі бою, можна диктувати власні умови. Так що я думаю, що зброя. Тим більше, що у Китаю зброї радянського зразку, ну, там дуже багато. Дуже. В принципі, вони… На 17-му році фактично пересіли на вітчизняну зброю. А до цього там більша частина озброєння була радянського зразку. Але скажіть, будь ласка, чи напряму піде на це Сі Цзіньпінь, чи ні? Я думаю, що не напряму, не на криву, не він навряд чи піде, чому, на мій погляд. Тому що політика Китаю – це політика очікувань. Це знаєте, коли там у них же мавпа – це символ Китаю. Не, кстати, не панда. Я не знаю, чому так. От я був в Китаї багато разів, і у них мавпа. І вона сидить на березі річки і чекає, коли трупи ворогів пропливуть повз. Китай завжди не втручається в активні дії. Він завжди вибирає позицію очікування. І для Китаю в якоїсь мірі вигідно просідання в тому числі воєнного потенціалу Російської Федерації для подальшої, я так розумію, подальшої експансії в Східну Сибір і Південну Сибір. Вони ж, ну, якщо ми згадаємо учебник історії на молодших класів, який офіційно затверджено в Китаї, так там кордон, ісконно китайські землі, кордон проходить десь на 1000 кілометрів північніше від того кордону, який сьогодні існує в житті. Так що я думаю, що Китай навряд чи. Бачите, ми навіть, до речі, сьогодні ми зустрічали боєприпаси з Ірану, з китайською маркировкою, і то там дуже цікава така ситуація, снаряд китайський, заряд до нього іранський, і укупорка, в чому вони упаковані, вона іранська. І тут сказати, що це Китай передав сьогодні партію боєприпасів Ірану, і той скомплектував її і передав нам, питання, де китайські заряди. Або це раніше постачання, і Іран просто, от Іран так, він передає, ми про це знаємо. Китай, я думаю, що навряд чи сьогодні захоче приймати участь в таких подіях. Пане Олеже, але відомо про те, що Сі Цзіньпінь має зустрітися у листопаді із Байденом. Все ж таки просуватиме свій мирний план? Думаю, що да. Думаю, що буде просувати мирний план, хоча тут є, на мій погляд, обмеження. Справа у тому, що якщо Китай буде подалі наполягати на тому, щоб ми поділили мир в обмін на території, так, то він ставить під сумнів свій одна страна, дві системи, одна страна. Або одна страна, одна система, так. Тобто я маю на увазі питання Тайваню. Розумієте? Якщо Китай запропонує відчуження території України, то чому Сполучені Штати не запропонують відчуження Тайваню від Китаю? Так що тут питання двояке, наскільки Китай сьогодні готовий просувати свій мирний план. Хоча по деяким джерелам інформації кажуть, що Китай теж зацікавлений в тому, щоб мати доступ до нашої країни.
Давайте згадаємо 2013 рік, точніше, візит Януковича в Китай. І що тоді пропонував Китай? Вони пропонували нам 7 мільярдів кредиту і пропонували будівництво найглибшого і найбільшого порту в Ялті. Вони хотіли будувати на південному узбережжі Криму. Так що вони дуже зацікавлені, і оцей, якщо ми знов таки ще трошки озирнемося назад, то один пояс, один путь, новий шовковий шлях, він же ж має декілька варіантів, і один із варіантів – це Україна для потрапляння в Європу. Так що Китай зацікавлений в нашій країні, і можливо, але буде ли він наполягати на відчуженій території, дуже важко сказати. Пане Олеже, якщо говорити в принципі в цілому про мир в Україні, так є новина про те, що нові перемовини щодо формули миру Володимира Зеленського будуть у Європі, а саме на Мальті. Пишуть про це ЗМІ з посиланням на джерела. І це вже буде третя зустріч радників. Я нагадаю, що перша зустріч відбулася у Копенгагені в червні, друга відбулася у Джиді в серпні. Скажіть, будь ласка, чи може взагалі в принципі з'явитися ось це вікно можливості так для перемовин? Враховуючи, і коли так? До речі, Мальта – це дуже знакове місце. Мальта – це місце, де зарождалося чи відновлювалося лицарство. Це перше. І друге, на Мальті ж був підписаний мир, закінчення холодної війни було оформлено. Саме на Мальті була зустріч радянського президента на той час Горбачова і американського президента. І на авіаносці вони підписали цей історичний документ, який засвідчив закінчення холодної війни. Так що я думаю, що це і символічне місце, і в принципі, вже третя зустріч – це система. Це говорить про те, що процес рухається. Так, може не так швидко, як нам би хотілося, але рухається. І якщо в основі лежить формула миру, яку запропонував президент Зеленський, то ми знаємо, там самий головний пункт – це перший пункт – повний вивід російських військ з території України. Але ж Путін, він же ж на це не піде? Тут же питання, розумієте, тут же питання влади в Російській Федерації. Путін може і не піде, а еліти можуть бути і піти. На сьогоднішній день, я думаю, що чим далі, тим більше постане питання, особливо перед колективним заходом, а з ким конкретно вести перемовини? Наскільки Путін сьогодні контролює ситуацію в Російській Федерації? А може вже є якісь сили, які сьогодні можуть вже виступити альтернативою путінському режиму? І якщо вони дійсно пообіцяють і продемонструють, що вони можуть контролювати таку територію, як Російська Федерація, то хто з нас, ким будуть вести перемовини, з Путіним чи з іншим? Путін сьогодні, дивіться, його виключили, якщо подивимось взагалі, така загальна картина, то Путіна фактично виключили з перемовного процесу. На сьогоднішній день. І, до речі, починаючи і в основу цього став указ нашого президента про те, що з Путіним ніяких перемовин бути не може. З Російською Федерацією? Так, можливо. З Путіним ніяких перемовин. І, до речі, це його дуже сильно дратує, якщо ви помітили, він же на останньому Валдаї там чуть ли не матерними словами намагався висловити свої думки, нехай Україна відмінить указ про заборону перемов. І ми готові до перемоги. Так що це його дуже сильно дратує, тому що це нівелює його позицію на міжнародній арені. Так що цілком імовірно, що можуть бути перемовини, але не з Путіним. Олеже Володимировичу, Олексій Арестович говорить про те, що політична ціль, вихід на кордони 91-го року, майже неможлива у нинішніх умовах, так само, як і вихід на адмінкордони
Криму. Він говорить про те, що він наразі це каже, тому що ніхто з влади не може це озвучити. Я попрошу вас прокоментувати не самого Олексія Арестовича, а власне ось ця його теза, так, що вихід на кордон 91-го року у нинішніх умовах майже неможливо. Так, а на цьому році ніхто і не ставив таке завдання. Ніхто з воєнних аналітиків, експертів, ніхто не казав, що ми до кінця року ми можемо вийти на кордон 91-го року. Нам недостатньо на сьогоднішній день бойових потенціалів, тих, які ми можемо виставити на полі бою в результаті допомоги наших країн-партнерів, тому сьогодні про це ніхто не каже. І вірогідність виходу на адмінкордони Криму, ну, я не погоджусь, я думаю, що вона існує. В цьому році все буде залежати від розвитку подій в найближчі тижні, там декілька тижнів. Ну, я думаю, в листопаді місяці ми будемо розуміти, а виходимо ми на адмінкордон Криму або не виходимо. До речі, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася на полі бою, треба визнати факт того, що не ми в повному обсязі формуємо ситуацію на полі бою, а наші країни-партнери. Все залежить від постачання озброєння, своєчасності постачання, обсягів постачання, типів і видів озброєння, які ми запрошуємо у партнерів і які вони нам постачають. Скільки ми атакамси чекали, да? Нарешті у нас свято з'явилися атакамси. В чому була проблема дати атакамси навесні, на початку літнього наступу? Ну, це ж скоріш політична ситуація. Те ж саме і тут. Все буде залежати від країн-партнерів, але враховуючи цю ситуацію, що ми не самостійно формуємо бойовий потенціал наших Збройних сил, а в залежності від постачань наших партнерів, я нагадаю, що, ну, принаймні я казав, що для нас є діапазон досягнень цього року. Це може бути взяття під вогневий контроль сухопутного коридору до Криму. Це задача мінімум. Найгірший сценарій нашого результату, нашого наступу, літнього, осіннього наступу. А найліпший варіант цього року – це вихід на адміністративний кордон Криму, чи на Азовське узбережжя, так, отак можемо сказати. Ми можемо до адмінкордону не дійти, якщо вони там вибудують систему оборони і треба буде штурмувати. Але якщо ми виходимо на Азов і перерізаємо суходольний коридор, я рахую, що це буде, мабуть, спочатку масованого вторгнення найбільш вдала військова операція, яку проведуть Сили оборони України. А от вихід на кордони 91-го року, це, я навіть допускаю, варіант політичного вирішення цього питання. Чому? Тому що фактично вихід на Азов – це повернення на ситуацію 23 лютого 22-го року. І тоді вся ця військова операція, вона помножується на нуль. Розумієте? Ну, це для росіян буде просто чергова спроба захопити Україну, яка закінчилася повним розгромом. Тому що більш-менш буде вихід на Азов, більш-менш це повернення на кордони до початку масового вторгнення. І це може спричинити, знов-таки ми повертаємося до перемовного, це може спричинити незворотні процеси в самій Російській Федерації. Що і стане, а такі процеси, це один з таких процесів, це усунення Путіна від влади. Чи фізично, чи політично, нам буде все одно. І якщо новий там, якщо ми подивимось в історію Російської імперії, да, там завжди з'являвся комітет по рятунку Росії. Пам'ятаєте, у них доволі часто така формулювання у них виникала. Так от, ну, і якщо вони будуть контролювати ситуацію, то чому б не почати політичний процес перемовин на умовах повного виводу російських військ з нашої території? Я уточню, якщо дозволите, чи правильно я зрозуміла, що питання повернення і Криму, так, може лежати і в політичній площині? Так, може лежати. Якщо ми виходимо на Азовське узбережжя, то, ще раз повторюся, тут у нас виникає варіант, ну, такий своєрідний розвілки. Або ми продовжуємо військовий шлях
І або ми починаємо, не звертаючи військові дії, не припиняючи їх, ми починаємо політичний процес. І ми можемо поступово перейти до вирішення питання політичного процесу. Олеже Володимировичу, ви сказали, що в листопаді вже буде більш-менш зрозуміла так картина, але все ж таки я вас уточню, а що може змінитися так у найближчі ось ці тижні? Мається на увазі, ну от з'явилися у нас атакамси. Видання New York Times написало про те, що нам дали всього там лише 20, так, одиниць. 20, це ж, так. Це ж небагато. Дивіться, ну це ж перша партія. Насправді, допустимо, якщо ми дивимося відкриті джерела, то таких ракет такого типу в такому виконанні було випущено 1600 штук, 410 було задіяно, там 1200 десь приблизно ракет є в наявності Сполучених Штатів. І вони можуть поставити і 20, а можуть поставити і 200. І, до речі, це ж, якщо постачання здійснюється військово-транспортною авіацією, то це в межах там 2-3 діб можна доставляти ці ракети. Але тут чому я кажу, що може змінитися до листопада? Знаєте, як кажуть, що довбаючи стіну, все одно ти проб'єш дірку, рано чи пізно ти її проб'єш. Ми вже п'ятий місяць довбаємо оборону російських військ. Нескінченно довго триматися вона не може. Сьогодні ми бачимо величезну проблему з боєприпасами у Російської Федерації, вона починає виникати. Вже ми бачимо проблему з резервами. Все частіше російське командування перекидає рокадно, тобто з лівого флангу на правий, з правого на лівий перекидає частини. Останні дві недоформовані армії, це стратегічний резерв, вони вже тут, навіть не доформовані, але вони вже тут. Ще одної армії вони там не нашкрибуть на даний час. Тому я думаю, що і на мій погляд, це основна стратегія нашого генерального штабу, що де тонко, там рветься. Десь воно повинно порватися. На якому напрямку, дуже важко сказати, де вона може луснути і з'явиться нова дірка, яку вже закривати Російській Федерації за великим рахунком нема буде чим. І тут виникає питання, наскільки величезно буде цей прорив і наскільки глибоко ми зможемо вклинутися в оборону російських військ. На сьогоднішній день, південніше Токмака, ми розуміємо, що там вже другої лінії Суровікіна не існує. Хоч вони і намагаються, там в районі Мелітополя вони мінують ділянки місцевості, в районі Бердянська вони риють окопи. Але це очагова така оборона. Розумієте, ці опорники можна обходити і рухатися далі. А далі вони попадають в напівоточення. І навіть 20 ракет атакам сьогодні, бачите, 5 ракет, 2 по Луганську, 3 по Бердянську, зробили неймовірно на сьогоднішній день. Да? А ще 15 ракет у нас в запасі залишилось, навіть з першої партії. То це може бути 15 об'єктів оперативно-стратегічного рівня, які вплинуть на ситуацію на лінії фронту. Михайло Подоляк заявив про те, що розпочинається нова глава війни. Він каже, що для Російської Федерації більше немає безпечних місць в Україні. Це якраз пов'язано з появою атакамсів? Так, з появою атакамсів. Не зовсім так, тому що на 160 кілометрів дальній спуску цих ракет вона обмежується десь до Джанкою ми дістанемо, а далі, на жаль, поки що ні. От якщо нам прийде варіант ракети «Атакамс» з останньої модифікації, яка летить на 300 кілометрів, от тоді безпечних місць на окупованих територіях України дійсно не останеться. Але в будь-якому випадку це дає нам можливість фактично відрізати цілі оперативні напрямки російських військ, відрізати від логістики. Так що частково так.
Олеже Володимировичу, дивіться, чекали ми довго атакамсів, так говорили про них в інформаційному просторі активно. Вони прийшли, ми побачили вже по факту, да, по результату. Чи може бути так і з Таурусами? Тому що ми пам'ятаємо, як Шольц говорив про те, що ну, він не дає так Німеччина ці Тауруси, тому що чекають, поки Білий Дім так дасть нам ось ці атакамси. Чи може бути така ж картина тут, чи ні? Так, цілком може бути. Може, тому що, ну, судячи з поведінки Олафа Шольца, він іноді, ну так, я би сказав, несподівано приймає рішення. Тим більше, що іноді його кроки мають абсолютно протилежний характер. Ну, ти ж танки згадаємо, да? Жоден леопард не буде передано Україні. Бах, і поїхали леопарди, причому не десятками, сотнями леопарди поїхали. Перша версія, друга версія. Це те ж саме може бути з Таурусом. Там ще є проблема з Таурусом, розумієте, вона може бути вирішена, коли ми отримаємо шведські гріпени літаки. От якщо зараз уряд Швеції, ми там наших пілотів готують, шведи, уряд розглядає питання передачі, можливості передачі нам цих літаків. Справа у тому, що ракета Таурус, вона не адаптується до Міга-29. Не можна її, як Storm Shadow або Scalp, адаптувати. Вона має особливості. І єдина її перевага от, по відношенню до Storm Shadow і Scalp, це дальність. 560 кілометрів. Оце дозволяє, допустимо, з Запорізької чи Дніпропетровської області, дозволяє дістатися до 145-ї опори Кримського мосту. Саме там проходить державний кордон між Україною і Росією, між 145-ї і 146-ї опори. Тобто от тут ми 100% покриваємо. Але я скажу так, що Німеччина може, і Шольц може і запізнитися на це свято перемоги. Чому? Тому що якщо ми отримуємо атакмс в дальності 300 кілометрів, то фактично атакмс може перекрити навіть ці ракети, і Storm Shadow, і Scalp, і Taurus в тому числі. Не стільки по дальності, скільки по часу на застосування і по маневреності. Чому атакмс так приваблює нас, і чому ми його так просили? Тому що він має більш мобільну базу. Ви розумієте, що таке підготувати літак, пілота, літак і ракету до запуску? Один літаковиліт, один пуск ракети. І потім все починається знову. Повертається технічне обслуговування, підготовка, відпочинок пілоту, снаряджання ракети. А що таке атакмс? Атакмс пакет поставив на пускову установку, вона виїхала куди потрібно, зробила пуск, звернулася і поїхала. Через 5 хвилин від'їхала там 200-100 кілометрів, поміняла пакет і вона вже знов готова до застосування. Розумієте? Мобільність. Атакмс перекриває більшість переваг ракет, навіть ракет повітряного базування. Тобто Шольца зараз є можливість долучитися, так? До ось цієї перемоги. Так, він може або він може долучитися до Великобританії і Франції, або він, ну, в цьому розряді озброєння Німеччина буде посідати останнє місце. Попрошу вас прокоментувати ось таку новину. Служба безпеки України атакувала дронами військовий табір біля аеродрому Халіно у Курській області. Там розміщувалось до 3000 російських військових та близько 80 одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється, але зафіксовано, що найменше 18 влучань дронів СБУ по табору. Олеже Володимировичу, от є, знаєте, дуже багато скептиків, які говорять про те, що ну, от ми наносимо ці удари, але вони є такі точковими, і вони особливо ніякої там ролі не відіграють, тому що цього замало. От що ви відповіли цим скептикам? Ну, тому що люди не розуміють, що тут більше політичної складової і моральної, психологічної навіть складової, ніж військової. Справа у тому, що цей аеродром рахується в глибині розташування території Російської Федерації. До речі, льотчики дуже такі своєрідна категорія військових. І коли потрапляються такі системні невдачі, то психологічно пілот може зламатися. І потім треба ще проводити з ним підготовку і реабілітацію, щоб він сів за штурвал і почав виконувати завдання.
В нього ж приходить розуміння того, що він робить на території України. Бачить, коли він бачить, коли він з кабіни пілота натискає кнопку і бачить там вибух на землі, да, там фото-відеофіксація результатів бомбардування чи пусків ракет. Ну, зараз такої можливості у них немає, тому що вони на повітряний простір України, ми вже їх відбили давно, вони не заходять. Але раніше вони ж це спостерігали, як вони це бомбардували. І коли він бачить цю кров, вибухи і руйнування, які тут, на його аеродромі, рядом з яким знаходиться військове містечко, де мешкає його родина, там сім'я, діти, там родичі, друзі, знайомі, когось вбило, когось поранило, це морально дуже сильно впливає. І вони мають доволі сильний ефект. І розуміння, що таке війна, реальна війна, і що вона ось тут сьогодні на їх вулиці біля їх дому, це створює суспільну думку в той же Російській Федерації. Як би вони не були зомбовані, щоб їм не розповідали з екрану телевізору, але коли вилітають скло в вікнах від вибухової хвилі, то повірте, тут пропаганда, жодна пропаганда не переконає цю людину, що це все добре, так і повинно бути. Все йде за планом. Ні, тут вже плану ніякого немає. Тому дуже важливо наносити оці удари. Даже хоча б один маленький. Даже там нехай під откос піде там декілька вагонів з боєприпасами чи платформ з військовою технікою. Це дуже важливо. До речі, в цьому випадку пропаганда працює на нас, російська. Чому? Тому що новості розповсюджуються зі швидкістю світла. І вся Росія розуміє, що ого, а хто ж це там потяг пустив під откос? На їх території. Так. Олеже Володимировичу, увага також прикута сьогодні до Авдіївки. З 10 жовтня там ворог веде активні наступальні дії. Щоправда, ці кілька днів там, ну, певне таке затишчя, воно проявляється в тому, що відбувається зменшення кількості авіаційних ударів, проте бої все ж важкі тривають. Як ви вважаєте, з чим пов'язана активізація на Авдіївці і чи може бути там у ворога якийсь, ну, хитрий план, враховуючи те, що Авдіївка 9 років так тримається це і місто фортеця, тобто там гарно побудована оборона. Чому? Ну, дивіться, Авдіївка дуже важлива для них. Починаючи від того, що це з Авдіївки ми дістаємо до всіх промзон Донецька, і наша артилерія, і дістаємо навіть до Горлівки в декількох місцях. Це дуже важливо. Горлівка – це в них основна база. До речі, там у нас знаходиться найбільший гарнізон так званого першого армійського корпусу, який вони там 8 років формували. От. Це перше. Друге, Авдіївка – це фактично, ну, я би назвав її ворота Донбасу. Якщо з Авдіївки розвивати наступ, ну, от, теоретично так, то це найвигідніший напрямок для виходу або на державний кордон України, або можна повернути чи на південь, чи в напрямку Таганрогу, тоді Донецького в оточенні, або на північ, і тоді можна йти на Луганськ. Тому для них це така кістка в горлі. І на карту, якщо ми подивимося, цей Авдіївка, вона як, ну, точно як кістка у них стоїть, вони не знають, що з нею робити. До речі, чомусь всі забули минулу осінь, коли постало питання, коли вони розбомбили канал Донецький, так? І постачання води закінчилось. Де знаходиться насосна станція Донецька? В Авдіївці. І сьогодні Донецьк може отримувати воду тільки з Авдіївського водосховища, ну, хоча б ту, яка наповнюється, ну, звичайним шляхом, навіть без урахування того, що канал не працює. Так що тут як не крути, і вирівнювання фронту, це для них, це для росіян, ну, будемо так казати, це створення плацдарму для подальшого розвитку наступу до адміністративних кордонів Донецької області, що було політичною ціллю, коли вони починали масоване вторгнення. І тому, я думаю, от такі переваги, які я перелічив, я думаю, що от саме такі переваги і спонукали їх почати наступ в районі Авдіївки.
вирівняти фронт. І, до речі, я скажу, що у них дуже мало часу. У них те ж саме до початку розпутиці залишилось часу. А от в грудні, я думаю, що Росія буде просто наполягати і робити все, що завгодно, тільки для того, щоб максимально заморозити конфлікт. Чому? Тому що 1 січня Путіну треба починати передвиборчу кампанію. От саме тому ми зараз отримали таку активізацію на всій лінії фронту. Вони спробували масштабний наступ. До речі, я так бачу, що з Авдіївською у них точно не виходить. І там трошки спадає наступальний потенціал російських військ. Я думаю, що наступна буде спроба, третя вже спроба за останні там декілька місяців – Куп'янськ. Вони спробують прорвати нашу оборону. Чому? Тому що їм нужна якась перемога, на тлі перемоги спробувати нас примусити до перемовин. Або там, допустимо, от, якщо ви запомітили, лунала заява про масштабний обмін полоненими. Да? Скоріше за все, вони ж не завжди ж не договорюють до кінця. Да? Я думаю, що, скоріше за все, там буде умова всіх на всіх, але за умов припинення вогню. Їм нужно притормозити бойові дії на період передвиборчої кампанії. Тому що, не дай Боже, у нас буде успіх, але це провал. Провал цієї буде президентської гонки для Путіна чи хто там. А провал в якому сенсі? Він може його можуть не бачити. В якому сенсі він ніяк не пояснить, розумієте? Якщо зараз на фронті почнуться якісь невдачі у російській армії, ми почнемо десь звільняти наші території і підемо вперед. Що йому казати електорату? Він навіть не наважився в вересні місяці оголосити другу хвилю мобілізації. Він вибрав призов, черговий призов на дійсну військову службу. І вони ж там внесли цілу низку поправок законодавства. Да? У них же на другий день після прийняття присяги, у них же призовник рахується підготовленим солдатом і може підписувати контракт. І що вони роблять? Вони ці там 130 тисяч вони набирають і пресують оцю молодь, змушуючи підписувати контракти. Як тільки він підписав контракт, він одразу опиняється в Україні і буквально там за тиждень-два може опинитися на передовій, на лінії фронту. Що ми, до речі, сьогодні спостерігаємо, знов хвиля там відеозаписів, звернень до Путіна, родичів мобілізованих. Да? Це постійна мобілізація, яка така триває не дуже активному режимі, але вона постійна і вона триває вже більше півтори року. От. Так що для нього це буде просто катастрофа. І що робить? Якщо фронт буде прорваний з нашого боку і ми підемо вперед, що Путіну робити? Оголошувати мобілізацію в період предвиборчої кампанії? Це для нього, це був найгірший варіант чи подія за 20 років його перебування у владі. Найбільше падіння рейтингу. А під час передвиборчої кампанії? Так? Олеже Володимировичу, будемо слідкувати за подіями, але я ще вас не відпускаю, будь ласка. Три бліц-запитання підготувала для вас. Попрошу, будь ласка, вас відповісти. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, головний ризик для України наразі – це що? Це допомога від наших партнерів. Це наш самий головний ризик, щоб вона не припинялася і хоча б зберігала ті темпи і обсяги, які є на сьогоднішній день. Скільки ви даєте ще жити Кримському мосту? Я думаю, що Кримський мост може протриматися до весни наступного року, коли буде вирішуватися питання звільнення Криму. І чого нам не вистачає для перемоги? Нам не вистачає озброєння. Це єдине. Людський ресурс у нас є, мотивація є. А от техніки озброєння для того, щоб створити відповідний бойовий потенціал, на жаль, нас не вистачає. Олеже Володимировичу, я щиро дякую за цікаву розмову, за всі ваші відповіді, за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику Новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику Новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі, але в першу чергу підтримуємо Збройні Сили України. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей.